Павла Жебрівського на подвір'ї вугільної компанії «Краснолиманська» зустрічали кілька сотень гірників та керівництво підприємства. Вони повторили губернатору свої вимоги – затвердити на посаді гендиректора Костянтина Кисельова, повернути копальні пласти, забезпечити підприємству самостійний збут видобутого вугілля та погасити борги. Звернутися до керівника області міг кожен бажаючий. Ми добуваємо уголь, в якому нуждається наша країна, а нам, по суті, не дають цього робити нормально. Мы хотим, чтобы наши деньги остались у нас здесь, те, которые должны, эти 200 миллионов, чтобы мы сами распоряжались ими, куда нам нужно их потратить. Потому что на развитие шахты, если мы, вот это, что у нас есть сейчас, добычные участки, все отработаем, нам идти некуда. Нам нужно развитие. Нарікали гірники і на те, що підприємство потребує підтримки та технічного оновлення, а через борги держави на це не вистачає коштів. Втрачає копальня гроші і зараз. Ми тільки за тиждень втратили 30 тисяч добичі. Це 15 тисяч товару. Це 22 мільйони грошей, за які ми можемо спокійно купити проходчий комбайн. За тиждень. Для того, щоб ми розвили підприємство. Щоб це підприємство... Мы уже добыли с начала эксплуатации шахты Краснолиманская 119 миллионов, а мы еще хотим добыть 300. У нас запасов на 380 миллионов. Як було зазначено в ході мітингу, від роботи копальні залежить життя усіх пов'язаних з нею населених пунктів. Наприклад, у Роденському завдяки підтримці шахти реалізується чимало соціальних та комунальних проєктів, від яких залежить добробут жителів. Ми від Роденського міського совету, від членів исполнительного комитета от депутатского корпуса написали ходатайство нашему президенту. И мы хотим, чтобы во всех вертикалях власти все-таки услышали народ и услышали трудовой коллектив шахты Краснолиманска. Уважно всіх вислухавши, Павло Жебрівський взяв слово. І в першу чергу мова пішла про вугільні пласти. В суботу був прем'єр Яценюк, я йому передав лист, де підготовили наші служби, згідно яких всі поля, вугільні поля були передані постановою Кабінету міністрів. Ми запропонували Кабінету міністрів від області скасувати цю постанову і передати вугільні поля у розпорядження державних шахт. Що ж стосується погроз на адресу керівництва шахти, то Павло Жебрівський зазначив, що ці факти уже внесені в ЄРДР. І до них долучено вчорашній матеріал з розмовою з одним із депутатів. Загалом же ситуацію на шахті губернатор вже у суботу планує обговорити з міністром енергетики та вуглепрому Володимиром Демчишиним, а згодом і з керівником держави. В понеділок запланована нарада за участю президента о 12-й годині в адміністрації. І також буду президенту доповідати з цього приводу, тому що, в принципі, є позиція колективу, є прибуткове підприємство, яке платить податки, яке платить заробітну плату. Через це не дослухатись до трудового колективу, я думаю, що це неправильно і так не може бути. Заяви губернатора присутні вітали бурхливими оплесками. Але у випадку невиплати до понеділка заборгованих коштів, гірники усім колективом збираються їхати у Київ. По завершенню мітингу Павло Жебрівський разом з керівниками вугільної компанії «Краснолиманська» оглянув шахтне обладнання та буквально на ходу обговорив з Костянтином Кисельовим можливість створення єдиного донецького вугільного холдингу.